Христу. Чи маєш ти, Микола, добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за дружину оцю Яну Анну, що й тут бачиш перед собою? Чи не обіцяв ти іншій невісті? Чи маєш ти, Яна Анна, добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за мужа оцього Миколу, що його тут бачиш перед собою? Чи не обіцяла ти іншому мужеві? Заручається слуга Божий Микола і слугою Божою Яною Анною в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Заручається слуга Божий Яна Анна і слугою Божою Миколою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Я Микола. Беру тебе. Яна Анна. За жінку. І обіцяю тобі. Любов. Вірність. І чесність подружню. І що не залишу тебе. Аж до смерті. Так мені, Боже, поможи. В Тройці Святій єдиній. І всі святі. Яна Анна. Беру тебе, Миколо. За чоловіка. І обіцяю тобі. Любов. Вірність. Чесність. І послух подружній. І що не залишу тебе. Аж до смерті. Так мені, Боже, поможи. Тройці святі єдині. І всі святі. Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає, і я, недостойний слуга Божий, владою мені даною, з'єдную вас у святе подружжя, і його владою Святої Католицької Церкви утверджую і знаменую в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вінчається слуга Божий Микола і слугою Божою Яною Анною в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вінчається слуга Божа Яна Анна і слугою Божою Миколою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Боже,
Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Господи Боже наш, славою і честю вінчай їх. Будьмо уважні, одного разу було весілля в Кані Галилейській, і була там мати Ісуса. Запросили на весілля також Ісуса та його учнів. Коли ж забракло вина, мати Ісуса каже до нього: «Вина не мають». Ісус відповів їм: «Що мені тобі, жінко? Ще не прийшла моя година». Але мати його мовила до слуг: «Що тільки скаже вам, робіть». Було ж там 6 кам'яних посуди на воду, що було для юдейських очищення, кожна вміщала 2 або 3 міри. Сказав їм Ісус: «Наповніть посудини водою». Вони наповнили їх доверху. Далі каже: «Зачерпніть тепер і несіть до весільного старости». І понесли. Коли староста покуштував воду, а що стало вином, а не знаючи, звідки воно взялося, знали тільки слуги, які зачерпнули воду. Закликав він молодого і каже до нього: «Кожен чоловік дає спершу вино добре, а як уп'ються гірше. Ти ж добре вино зберіг і досі». Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській, і тим об'явив свою славу, і учні його повірували в нього. Ого-го! І ти, чоловіче, будь прославлений, як Авраам, будь благословений, як Ісаак, і нехай твоє спадкоємство буде численне, як Якова. Проживай у спокої і щиро зберігай Божі заповіді. І ти, жінко, будь благословена, як Сара радійна, мов Ревека, будь плідна, немов Рахиль. Тішайся своїм мужем і зберігай приписи закону, бо така воля Божа. Увійди, жінку, святиню Господню, з великою побожністю і страхом Божим, відвідуй завжди церкву Його, щоб прийняла ти нього, від нього милосердя і ласку одержала в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Жила за твоїми святими заповідями, а своїми добрими ділами, щоб намагалася тобі подобатися, і в чеснотах, і в невинності тебе зберігала. Разом зі своїм чоловіком, якого одержала на цьому свідчанні, одержала твою вічну щасливість. Ти ж бо милосердний і чутливий Бог, ми тобі славу даємо, Отцю і Сину, і Святому Духу нині повсякчас і навіки. Благословляється і освячується весілля.
Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай накриє тебе Господь Богом крилом і своїм крилом і збереже тебе від будь-якого лиха до кінця твого життя і дасть тобі крилом на мості. Бачити сині твоїх навіть до третього і четвертого року разом і чоловіку і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Нарешті Микола і Яна Анна стали чоловіком і жінкою. Довго вони цього чекали, довго вони про це мріяли, фантазували, уявляли, і сьогодні це все збулося насправді. Не десь там по телевізору, не в книжці гарному Романові, не десь там сусіда, товариша, приятеля, а в їхньому житті. Це справді відбулося наяв. Вони тепер разом одні єдині. Дуже тяжко збагнути, що насправді відбулося. Вони стали такими рідними, ріднішими, як тато і мама. Вони стали одне. І каже святе Євангеліє, що вас не двоє, а ви є одне. Тому то сьогодні в життя вони підуть вже разом. Вони створили сім'ю, і будуть будувати цю сім'ю і надалі, аж до смерті. І вони сказали в кінці, так мені, Боже, поможи. Буду з тобою поруч, і в здоров'ї, і в хворобі, в бідності, і в багатстві, завжди поруч разом. Будемо тішитись і будемо плакати, вирішувати всі наші проблеми і тішитися з успіхів. Це завжди буде разом. Знаєте, я собі нині пригадав Миколу. От таким малим хлопцем, так само був в золотих сорочках, помагав мені прислуговувати колись ще там в старій церкві, ця що церква будувалася. І як-то швидко прийшов час і став дорослим, знайшов своє кохання і вже починає жити своїм життям. І нині мама, напевне, мама Вікторія пригадала свою Яночку маленьку, яка бігала, бавилася, потім пішла до школи, пішла вчитися. І це завжди були щасливі моменти, коли наші діти росли, коли вони мали якісь успіхи. Але одним з найкращих, найщасливіших моментів – це коли мама бачить свого сина і дочку у шлюбному вінці, де двоє закохані стоять, найщасливіше серед усіх людей. Це найкращий момент для батьків. І він запам'ятовується назавжди. І у цю щасливість, у цю закоханість, у цю любов і кохання, ви, Микола і Яна, маєте пронести все своє життя, так, як я вам розказував перед цим на науці. Що з роками любов має не маліти, а рости. Збільшуватися, як вино, з роками стає кращим, як той фундамент з роками стає міцнішим, так само і ваша сім'я з роками має ставати все твердішою, міцнішою і кращою. Перед вами стоїть велике життя,
довга далека дорога, вирішення самостійно своїх проблем. Але разом ви подолаєте усе. Тож я тішуся вибором Миколи, тішимося вибором Яни, тому що ви одне одного знайшли, закохалися, полюбили і зрозуміло, що одне без одного не зможете далі жити. Ми віримо, ми надіємося, ми просто впевнені, що ви будете справді щаслива сім'я. Не забувайте маму, не забувайте гвіздь надвірну, а батьки будуть за вас молитися. Тож, ми сьогодні відпускаємо Миколу з Гвозда до Надвірної, далеко-далеко в чужій краї, а мама нині відпускає свою дочку в руки Миколи до Гвозда до нас і далеко-далеко у чужій краї. Знаєте, я так не раз чую від батьків. Мені байдуже, де будуть мої діти, най будуть на кінці світу. Лише би їм було добре, аби вони були щасливі. І це правда. Ми хоч будемо знати, що ви далеко, але десь буду питатися одної чи другої мами, як там молодята, скажуть, та добре, добре їм, і мені стане добре. Незалежно, де ви є, і я знаю, що завжди ваше серце буде тут з Україною, з рідним селом, з рідним містом і з нами. Хай Господь Бог вам помагає, Микола і Яна, подолати усі трудності, які будуть зустрічатися, бо життя воно дуже складне. Але воно просте, коли є любов, коли є Бог в сім'ї і коли є повага одне до одного. Хай Бог благословить вас діточками, гарно прожити і завжди цю любов і кохання зберегти до кінця життя. Пам'ятайте про цю присягу, про цей день і про Бога. Хай Бог благословить вас, дорогі молодята, ваших батьків, вашу родину, бабусів, всіх, хто тут є, хресних батьків, хто разом з вами нині тішиться, нині безмежно переповнює нас також щастя, бо ми бачимо цих двоє закоханих, щасливих людей, які нині звінчалися. Нині ви розпочинаєте життя служби Божої, перша служба Божа за вас буде. Нині розпочинаєте життя з Богом і продовжуйте з Богом. І Бог вам обов'язково всьому допоможе. На многі вам і благі літа. Хай буде, хай буде, рівніше стане.